Слава Україні, шановні пані та панове, вашій увазі фінальний поєдинок розіграшу Суперкубка Івано-Франківської області з футболу між командами Благо Юність Верхня та футбольний клуб Вільхівці. Богач Ігор, номер 16, Кінеш Ярослав, номер 8, Микуляк Артем, номер 9, Герен Назарій та 77 номер Бичків Олександр. В центральному колі Олег Мізерник. Мізерник переводить праворуч на Мирослава Гусака. Підключає 69 номер Благоюності до атаки. Йде перше закидання. Гостре, Куртяник, вихід віч навіть, удар, і Остап Вульчин тягне. Тягне цей епізод. Кіпер Вільхівців, ось уже перше загострення і знову передача від Мирослава Гусака. Чудово ми пам'ятаємо, просто прекрасно, шедевральну передачу Мирослава у матчі фіналу. Поручинський шукає варіанти для передачі, знаходить Федорів. Федорів класно на Ємельянова, є простір у 45-го номера Благоюності, виконує навісну передачу. На м'ячі був перший Віталій Турчанський, він, власне, завдавав удару, але не точно. Не точно, і зараз захисники Вільхівців... Гравці Благоюності з м'ячем, Святослав Лаврук в центральному колі, віддає діагональну передачу на Ігоря Поручинського, тут першим Роман Лісовик на м'ячі, віддає класно він Андрія Боднорука, вдається зачепити за м'яч гравцям Вільхівців, і закидання на Євгена Данилюка, не встигають гравці Благоюності, Лаврук підкат, вихід віч навіч, і рахунок стає 0-1 на користь Вільхівців. Ось вам і гра на контратаках з перших хвилин. Євген Данилюк забиває важливий м'яч для футбольного клубу Вільхівці, як і в поєдинку золотого матчу між цими командами в рамках чемпіонату Івано-Франківської області. Благо Юність пропускає. М'ячем Мирослав Гусак. Благоюні сватація. Руслан Майовецький. Майовецький знаходить передачу Поручинського. Поручинський готує навісну передачу. Зрештою, дещо доводиться призупинити атаку. Подача від Майовецького. Удар головою. Зубар. Який же шанс. Як же здорово Остап Вульчин. Зубар з м'ячем. Зубар на Майовецького. Майовецький пробиває по воротах Остапа Вульчина. М'яч. Зубар невдало. І зараз Андрій Боднарук, форвард Вільхівців, зараз намагається виконати, перекинути Андрія Марчука. Зрештою перекидає, але і не влучає в ворота у підсумку. І враження, що ось, власне, завершення першого тайму пройде під ось ці атаки Благоюності. Зараз Зубар вже з іншого флану, прострільна передача. І Остап Вульчин. Остап Вульчин переводить м'яч на кутовий. Майовецький таки виконує, але прострільну передачу низу під удар Мізернику. Мізерник пробиває, блокує Локатир, добивання Турчанський, рахунок стає 1-1. Ну що ж, домашня заготовка від Благоюності. Віталій Турчанський здорово зараз розібрався, але ж розпочалось то все з передачі. З цієї передачі на Олега Мізерника і першого удару по воротах, який заблокував Святослав Локатир. І потім уже найшвидшим, найкмітливішим. Зосереджений, подача. Турчанський знову ж таки на підбиранні. Удар по воротах, добивання Лаврука. І що? Офсайд. В офсайді Святослав Лаврук. Мізерник. Федорів. Федорів невдала передача. Данищук перехоплює. Відпасовує на Боднорука праворуч. Боднорук проти Віталія Турчанського. Рук проходить сьомого номера Благоюності, намагається обіграти ще Святослава Лаврука, обігрує, завдає удару, але ось на удар сил не вистачило. Андрія Боднорука, і він запускає. Передача хороша на Андрія Боднорука, Боднорук з м'ячем, переводить м'яч лівій шини Євгена Данилюка. Данилюк проти Ємельянова і Бичківа. Данилюк віддає прострільну передачу, Андрій Марчук спокійно м'яч забирає до рук. У нас, друзі, ситуацію на табло вирівняв, друзі, і більше забитих м'ячів ми у цьому матчі не бачимо.
Тому що поєдинок ще продовжується. Ємельяно виконує класну передачу на Микуляка. Ну як же ж не зміг завдати удар у цій ситуації Артем. Здорово, швидою вирізав цю передачу Владислав Ємельянов. І Артему Микуляку таке враження не вистачило кількох секунд. Щоб... Виконує навісну передачу на дальню стійку Данилюк. Виграють м'яч, Буртик, удар і м'яч. Лучивши в штангу. Просто мега шанс для Василя Буртника. Цей момент лунає, друзі, фінальний свисток основного часу Суперкубка Івано-Франківської області з футболу. Абсолютно заслужено. І ще раз і ще раз, володарем Суперкубка Івано-Франківської області з футболу сезону 22-23 років стає Благо Юність Верхня. І так, друзі, все.